Палаці культури Північного гірничо-збагачувального комбінату пройшли змагання інтелектуального турніру «Що, де, коли». Змагання в ерудиції, в умінні нестандартно мислити, виявили своїх переможців. Хто це, знають наші кореспонденти. Традиційний міський турнір «Що, де, коли» під назвою «Північне сяйво» проводиться вже 7-й рік. За цей час він став однією з важливих подій у житті ерудитів Кривого Рогу. На змагання розумників із задоволенням приїжджають найкращі команди Криворізького інтелектуального клубу «Ерудит». Цього року традиційну допомогу у проведенні турніру надала Тернівська районна організація партії регіонів. Іменно ми являємося одним із головних спонсорів «Северного сияния». И не только помогаем в подготовке и в проведении, мы поддерживаем нашу команду районную, мы поддерживаем детские школьные команды. То есть мы постоянно на протяжении года участвуем в этом проекте. 7 лет назад этот турнир открывал впервые Александр Юрьевич Вилку. Он был же и участником одной из команд. И сейчас, благодаря этим турнирам, у нас в городе наповняється кількість людей, які дійсно знають все і обо всьому. Турнір пройшов у 4 раунди, по 10 запитань кожен. Завдання були доволі складними, та гравці впоралися з ними достойно. Відповідали швидко та майже завжди правильно. Інтелектуальні ігри потрібні, в принципі, для дуже багатьох, тим більше молодих людей. Тому що це розвивається мислення, причому різні види мислення. За підсумками гри перемогу здобула досвідчена команда «Початок другого тому», учасники якої відносяться до плеяди найсильніших ерудитів Кривого Рогу. Друге і третє місця відповідно посіли добре відомі у місті команди «Янголи мудрості» та «Креатив». Вони отримали заслужені нагороди та призи від організаторів. А після цього відбувся живий обмін враженнями учасників, які висловили щире бажання зустрітися на черговому міському турнірі «Північне сяйво».